З якою метою Бог створює людину? Я особисто притримуюся версії, що Адам від гріхопадіння до смерті жив 900 років. Сімейні непорозуміння у першій родині на землі. Яким було життя Адама з першою дружиною? Між Адамом і Ліліт вийшла суперечка. Ліліт не хотіла підкорятися Адамові. Професор Валерій Бебек намагатиметься довести, що біблійний міф про створення світу був запозичений у давніх предків українців. Історичні провокації та сенсаційні відкриття – далі у програмі. Вітаю вас, шановне товариство. Так само, як і в питаннях створення Всесвіту, між богословами і вченими точаться запеклі дискусії щодо створення першої людини. Хто ж створив Адама? Боги чи еволюція? Чи випадково ім'я Адама збігається з назвою раю – Едема? Чому Біблія повторює міфи цивілізації сумерів, яка розквітла в Месопотамії за 2000 років до появи євреїв в Аравії? Дивіться далі. І Бог на свій образ людину створив. На образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Книга Буття. Першу людину, Адама, за Біблією Бог створив з пороху земного і вдихнув їй у лице дихання життя. Один з юдейських календарів розпочинає свій відлік з появи першої людини. Якщо християнство починає свій відлік від народження Ісуса, а іслам починає відлік свого календаря від народження пророка Магомета, то в іудаїзмі не з появи, не з дня народження першого іудея, єврея, про якого пишеться в єврейській Біблії, це був Авраам. Ми не знаємо навіть, коли він народився, але з появи першої людини. Іслам вважає Адама першим пророком і посланником Бога на землі, який отримав закони Божі. Перший пророк і посланник – це перший чоловік Адам. І в його час його діти, його сім'я знали, як поступати, і знали, що таке гріх, що об'язані робити, що дозволено, що не дозволено. То тоді були ті закони Божі для того часу. В неканонічних релігійних текстах описується, що перша людина Адам отримав Боже откровення. Мусульмани, на відміну від християн, впевнені, що саме Адам був першим пророком людства. Недаремно ж родовим ім'ям пророка Мухаммеда є ім'я Ібн Адам. В цьому зв'язку особливого значення набуває порівняльний аналіз ролі пророка Адама і пророка Ісуса Христа в історії людства. Деякі науковці вважають, що порівнявши старий і новий заповіт, можна простежити духовний розвиток суспільства від страху перед світом до усвідомлення того, що любов і милосердя є основою буття. Новий заповіт – педагогіка любові. Новий заповіт дає вам – любіть одне одного. І все змінилося. І тоді Петро, який розп'ятий вниз головою, каже: «Я тебе прощаю». І від цієї непояснюваної любові не може пережити грішний отой зрадник. Він іде, вішається. Любов завжди переможе зло. Допоки й віку, як тільки вони врівняються в правах, світ закінчився. Кабалістичні теорії та деяких апокрифічних книгах згадується Ліліт як перша жінка, створена Богом. Бо Ліліт була одночасно створена з Адамом. Її енергетичний рівень був таким же високим, як енергетичний рівень самого чоловіка. І вона назавжди слідкувала за тим, що він їй казав. В неї була своя думка. Проте навіщо Богові створювати Єву, якщо в Адама вже була Ліліт? Шумерський міф розповідає про перших людей, створених богами з планети Нібіру, які не могли народжувати,
І лише з другої спроби було виведено породу людей, яка змогла залишити потомство. Археологічні розкопки в ханаанському місті Угарит засвідчили, що головним божеством цього міста був Ел, якого називали батьком богів і людей – Аб-Адам. Отже, професор Валерій Бебек вивів теорію про те, що, можливо, Ліліт не змогла народити Адамові дитину, і Бог вирішив створити Єву, з якої і пішов рід людський. Між Адамом і Ліліт вийшла суперечка. Ліліт не хотіла підкорятися Адамові, і вона назвала таємне ім'я Господа і полетіла, втекла від Адама, власне кажучи. Але тут такі, знаєте, цікаві аналогії. Якщо згадують про те, що Ліліт могла літати, то чому ніде не згадується про те, що Адам міг літати? Адже їх створив Господь за своїм образом і за своєю подобою. Згідно з переказами, Ліліт перетворюється на злого демона, який переслідує дітей. І от тут інше сказання каже, Адам почав скаржитися Господу Богу, і Господь Бог відправив Ліліт в пустелю. І ось коли ви бачите такі червоні ниточки навколо зап'ястя, це амулети від Ліліт, бо вона розлючена. Розлючена на чоловіків. І тому, що в неї ніколи не було дітей, вона може, згідно з тими першими повір'ями, вона може атакувати жінок. Біблія не містить згадок про Ліліт, але в книзі «Буття» сказано, що на шостий день Бог створив їх як чоловіка і жінку, а Єва з'являється з ребра Адама пізніше. Історики вважають, що образ Ліліт просто не був сумісний з патріархальними засадами християнства. І саме тому вводиться інший персонаж, персонаж Єви. Єва, яка зроблена із ребра Адама, і вона абсолютно покірна Адаму. Вона робить все те, що їй каже Адам. Тут, до речі, теж цікаво щодо першородного гріха. Згрішила то Єва, але вважається, що це гріх Адама все одно, тому що він відповідає за Єву, і значить, він також прийняв на себе цей гріх. Більшість археологів, які досліджували шумерські тексти, вважають, що Біблія переповідає тексти, які на тисячу років старші за єврейські. Але якщо провести аналогію з міфом про Енки, про бога шумерського, який захворів, і коли йому послали богиню, яка ізцілила це ребро, то, скоріш за все, це дійсно вона походить з ребра, так як і етимологія ім'я Єва – це або та, що з ребра, або та, що дає життя. Саме вавилонські міфи і культи знайшли своє відображення в релігійних текстах юдаїзму. А от шумерські міфи і символи, на думку професора Бебека, були запозичені з проукраїнської культури. Це, мовляв, доводять розкопки кам'яної могили, де були виявлені зображення міфів набагато давніші за шумерські. Ці міфи у модифікованому вигляді і потрапили до християнської Біблії, Тори та Корану. На думку Валерія Бебека, образ Ліліт має прадавнє українське коріння. Подібний образ відьми, описаний Миколою Гоголем у творі «Вій» та Михайлом Булгаковим у «Майстрі та Маргариті». Ліліт можна було бачити як жінку з тілом змії. Саме такою зобразив її Мікеланджело в Сикстинській капелі. Цікаво те, що скіфи в своїх міфах говорять, що вони походили від шлюбу зміїної богині з Гераклом. Знову ж таки, можливо, це мається на увазі Ліліт і Адам, тобто перші люди, але вони таким чином трансформувалися саме в такі легенди. Деякі дослідники вважають, що Ліліт плела нитку життя, тобто сучасне ДНК. І боротьба Адама з Ліліт – це боротьба між хромосомами, які визначають стать дитини. Цікаво також дослідження, цікаво було американських генетиків. Вони намагалися виокремити ДНК і звести їх до однієї родини. У них вийшло два роди, два жіночих роди, що теж підтверджує те, що у Адама було дві дружини – Ліліт і Єва. Міф про створення першої людини присутній в багатьох релігіях світу. Можливо, він походить з одного древнього джерела, припускає професор. Найдавніше в Україні поселення знаходилось у Карпатах, в селі Молодова на Буковині.
Древні українські цивілізації, на думку Валерія Бебека, існували і на території Чернігівської області, де нині село Мізин. Там археологи віднайшли викарбувані символи на кістках мамонта. Найдавніший храм планети, кам'яна могила, також був сакральним центром наших предків близько 20 тисяч років тому. Цивілізаційні перетворення в Україні продовжили трипільці, а згодом скіфи. Цивілізація антів та елінів також має українське коріння, вважає Валерій Бебек. Ця теорія, вона має місце і сьогодні, що українці – древня нація, арійська нація, яка є центром на європейському континенті, оскільки навіть свідчення трипільської культури Кукотень показують археологічні розкопки, що зрідність народів і культури була і побуту. І Європа, вона була і географічно, і цивілізаційно саме на нашій території. Про те, коли саме та скільки років жив Адам, точно не встановлено. Я особисто притримуюся версії, що Адам від гріхопадіння до смерті жив 900 років. Але ми не знаємо, скільки він жив в часі вічності. Це раз. Друге, треба сказати, що чи можна говорити, що Земля була створена мільйони років тому назад? Можна. Бо в Бога один день, як тисяча років. Значить, ці дні творіння можна рознести на мільйони років. Образ першої людини, Адама, на відміну від пророків, не надто популярний в літературних творах. На відміну від образу Ісуса Христа, і на відміну якихось інших біблійних образів, символів, образ Адама, наскільки я обізнаний, власне, я не є фахівцем цієї галузі, дуже рідко зустрічається взагалі образ Адама. Фактично можна поміркувати, чому це занадто міфологізований образ, як першого чоловіка, першого бога-чоловіка на землі. Творення людини, на думку богословів, це доказ існування Бога. Адже Бог наділив її своїм диханням та подарував безсмертну душу. Біблійна розповідь про створення світу сповнена алегоричних образів. Поняття Адам і Єва деякі науковці розглядають як алегоричний образ тієї спільноти людей, що передувала сучасній цивілізації. Насправді ми не знаємо, скільки цивілізацій було на землі до Адама. Наприклад, на території сучасної України перші люди з'явилися понад мільйон років тому в селі Молодове, що на Буковині. У будь-якому разі ми можемо зробити висновки, що історична роль Адама, напевно, полягала в фізичному формуванні сучасної людини. А прихід скіфського пророка Ісуса Христа означав піднесення людської цивілізації на вищий духовний рівень. Thank you.